Дізнаємось це у продовженні 600-го випуску «Смакдауну». Починається свято на честь нового чемпіона WWE Еді Герреро. Справжній парад на честь Еді Герреро на арені Смакдауну. Я чемпіон WWE. Букери, ми з тобою вже давно працюємо у Смакдауні. Коли я думаю про Смакдаун, я згадую Едді Герреро. Так, нам його дуже не вистачає. Він був моїм другом. Ми сумуватимемо за ним ще довгі роки. У наступному змаганні до першого фолу будуть розіграні пояси чемпіонів WWE у командних змаганнях. Першими представляємо претендентів загальною вагою 208 кілограмів. Джастін Гебріел та Хіт Слейтер. Члени групи «Ядро». Джастін Гебріел та Хіт Слейтер мають почуватися впевнено після того, що трапилося минулого тижня. Вони залишили валятися на ринзі Сантіно Мореллу та Владіміра Козлова. Найбільше «Ядро» мене вражає тим, як вони домінують. Вони домінують над усіма від самої їхньої появи на арені «Смакдауну». До речі, про домінування. Також «Ядро» змогло нейтралізувати найбільшого атлета у світі – Біг Шоу. «Ядро» – це купа м'язів, і вони цим користуються. «Ядро» змусили привернути до себе увагу. Уявіть собі, як вони почуватимуться, якщо зможуть сьогодні стати чемпіонами. Зверніть увагу, що Слейтер та Гебріел вийшли на ринг без Уейда Барета та Езекіля Джексона. Але ще не вечір. Я впевнений, що ми їх ще побачимо. Їх суперники загальною вагою 240 кілограмів. Чемпіони WWE у командних змаганнях. Владимир Козлов та Сантіно Морелла. Наступного тижня у Смакдауні Уейд Барет може з'явитися з поясом чемпіона світу у важкій вазі, якщо переможе у клітці знищення на супершоу. Слейтер та Гебріел можуть бути чемпіонами командних змагань. Наступного тижня «Ядро» може рулити Смакдауном. Ти можеш собі це уявити, Бук? Ні, не можу собі навіть уявити. У групі «Ядро» усі члени рівні, у них немає лідера. Кол, чому ти постійно це кажеш? Вони не можуть бути рівними. Що ти верзеш? У кожній футбольній команді є капітан, у кожній бейсбольній команді є пітчер. Повинен бути один лідер, який може скерувати дії команди. Я згоден з Букером, але минулого тижня ми бачили, як «Ядро» продемонструвало рівність своїх членів. Козлов викинув Джастіна Гебріела за межі рингу. А ось і вони. Уейд Барет праворуч, Езекіль Джексон ліворуч. Якщо ви зустрінете Езекіля Джексона у темному провулку, ви самі віддасте усі свої гроші. Йому навіть не потрібно вас грабувати, ви самі все віддасте. Тепер стратегія чемпіонів командних змагань повинна повністю змінитися. Гебріел нападає ззаду, Барет відволік Козлова. Але знову ж таки, відволікати не заборонено правилами. Їх взагалі тут не повинно бути. Кол, що вони тут роблять? Скажи мені, чому вони тут? Щоб підтримати своїх товаришів. А я також тебе дещо спитаю, що вони роблять не за правилами? Вони з'явилися тут, їх не повинно тут бути, це командне змагання. Я пам'ятаю, що коли ти виступав, поруч із тобою завжди була королева. Моя королева – то була моя дружина. Ініціатива знову на боці чемпіонів командних змагань. Сантіно Морелло чудово справляється з Джастіном Гебріелом. Він щойно сів на шпагат. Сантіно швидко робить утримання. Хіт Слейтер вибіг допомогти своєму партнеру. Ви це бачили? Він це зробить.
Гебріел падає від удару кобри. Почалося. На ринг вибігли чистильники. Кол, може пояснив, що вони роблять? А ось і Біг Шоу. Велетень не забув того, що вони з ним зробили. Велетень Біг Шоу вирубає Джастіна Гебріела, потім Уейда Барета. Друзі, ми знаходимося у Південній Каліфорнії, але це був не землетрус. Це Біг Шоу горкоче на ринзі. Тепер його не зупинити. Тепер сили зрівнялися. Біг Шоу просто рве булки цим хлопцям. До побачення, Уейд Беррет. Хіт Слейтер зараз піде слідом за ним. Джексон, піди спробуй побити Біг Шоу сам на сам. Покажи, на що ти здатен. Чи вистачить йому мужності? Це те, чого усі ми чекали. Езекіель Джексон проти Біг Шоу сам на сам. Ні, він чекає, що хтось йому допоможе. Біг Шоу синіє від злості. Езекіель Джексон вже не посміхається. Езекіель Джексон вже хотів вийти на ринг, щоб битися з Біг Шоу. Але він зробить це тоді, коли буде готовий. Уейд Барретт, Гебріел та Слейтер порадили Джексону не виходити на ринг. Езекіель Джексон битиметься з Біг Шоу сам на сам тоді, коли він буде готовий. Біг Шоу розібрався з усіма чотирма членами групи «Ядро». Біг Шоу стоїть на ринзі, і ніхто з них не бажає з ним звітувати.